Перші зимові дні видалися погожими з температурними позначками вище нуля. Тож, скориставшись цим, у Смілі активно продовжують ремонтні роботи двох будівель колишньої дитячої поліклініки на вулиці Соборній. Нині тут облаштовують вхід у приміщення амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 3. Вже замінили двері на нові металопластикові. Мають завершити планування території перед входом, опустити нижче теплову камеру, зробити біля фундаменту вимощення. Навіс площею 18 квадратних метрів змонтують з металоконструкцій і профнастилу. Також планують укласти 100 квадратних метрів тротуарної плитки. Всередині зроблять бетоностяжку, а також біля входу покладуть керамічну плитку. Ці підрядні роботи виконує ФОП «Єгоров». Підприємець Олександр Єгоров запевнив, що якщо дозволять погодні умови, роботи з облаштування входу в амбулаторію номер 3 мають завершити вже до кінця наступного тижня. У цей же час тривають роботи з заміни частини даху будівлі, де розмістили денний стаціонар амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 3. Приміщення старе, тож тут у коморі просто обвалилася стеля. Як швидко вдасться завершити ці ремонтні роботи, поки виконавці прогнозують, звати не беруться.